Він ніколи не був у Петриківці, однак самотужки навчився їхнього розпису. Тепер випалює його навіть на порцеляні. Ми вам покажемо, як творить Олександр Опарій. Художник працює в Академії мистецтва. На рідній кафедрі художнього текстилю, де й сам колись навчався. Вчить студентів, як працювати у батику, ткацтві, з вибійкою, хоча 30 років присвятив себе петриківському розпису на яєчній темпері. Навіть пензлі для цього сам робить. Використана з сільського котика в себе вдома, в мами. От вистригаю із грудки котика шерсть і роблю пензлі. Нещодавно його петриківські квіти з'явилися і на телеекрані, як символ міста Дніпро, що боролося за право проводити наступне Євробачення. Розпис тоді полонив все. І сцена, і прапорці, і футболки у жителів Дніпра, які приймали в тому ролику участь. Це студент нашої академії, що сам з Петриківки, напередодні показав листівку з Олександровим розписом меру Дніпра та запостив її у Фейсбуці. Так і підхопили цю ідею. А ще митець переносить розписи і на порцеляну. Свого часу він закінчив і Миргородський художньо-промисловий коледж, працював на Городницькому фарфоровому заводі, тому добре вправляється і над поливними фарбами, які потребують випалу в печі. От я називаю цю фарбу червоний пурпур, тобто всі пурпурові фарби робляться із золота. Це одна із найдорожчих фарб, яка використовується при розписі порцеляни. Одна з найвибагливіших, каже, червоно-оранжева із селену. Покладеш тонкий шар, може вигоріти, а за грубо ще й закипить. Та митець любить цей процес творення, стугує, згадує час, коли працювали заводи. Мав можливість взяти велику форму і великим пензлем розписати там вазу чи якусь велику таку таріль, яка має в діаметрі там 50 сантиметрів. Зараз, на жаль, я не можу собі цього дозволити. Не може дозволити, бо сам купує порцеляну, який додає кольору. Та митця вже розгледіли, пропонують йому створити ілюстрації для дитячих розмальовок. А ще календарі. Оксана Синишина, Олексій Шалковий. Головні новини Львова.